На загальновійськовому полігоні оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України, що на Чернігівщині, у ході підготовки підрозділів до виконання завдань за призначенням, відбулися бригадні тактичні навчання з бойовою стрільбою за участі президента, Верховного головнокомандувача Збройних сил України Петра Порошенка та керівництва Міністерства оборони та Збройних сил України, а також командувача сухопутних військ Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Європі Крістофера Каволі та командувача сухопутних військ Збройних сил Канади Жан-Марка Лантьє. Під час проведення навчань, які тривали кілька днів, відпрацьовувалися умови, наближені до реальних бойових, зокрема питання знищення противника у різних видах бою із залученням підрозділів повітряних сил Збройних сил України, армійської авіації та підрозділів оперативного забезпечення. І те, що ми побачили сьогодні під час цих навчань, відмічається висока дисципліна, висока майстерність, високий бойовий вишкіл нової української армії. Я ще раз хочу подякувати всім вам, подякувати за те, що в складну хвилину ви стоїте на захисті суверенітету, територіальної цілісності нашої держави, стоїте на захисті України, стоїте на захисті українського народу. Президент нагадав, що в умовах агресії в Азовському морі і Керченській протоці, яка була здійснена Російською Федерацією проти України, та відповідно до пропозицій воєнного кабінету та РНБО, було запроваджено воєнний стан на 30 днів. Відповідно до заходів воєнного стану, було прийнято рішення скоротити період бойового злагодження, забезпечити, але без будь-якої шкоди для якості. Забезпечити своєчасну передислокацію військ на місця можливого удару з боку країни-агресора. Мова йдеться не лише про ділянки україно-російського кордону, а й захист портів, захист узбережжя Азовського і Чорного морів, забезпечення кроків по протиповітряному захисту. Командувач сухопутних військ Збройних сил Канади Жан-Марк Лантьє привітав з успішним проведенням навчань. Хочу підкреслити, що Канада стоїть пліч-опліч з Україною. Наші Збройні сили пишаються тим, що мають можливість працювати з вами. Дякую вам за вашу відвагу, за ваш професіоналізм та відданість. Командувач сухопутних військ Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Європі Крістофер Каволі привітав з успішними навчаннями, які демонструють навички, дисципліну та майстерність українських військових. Дисципліна та професіоналізм – це те, чому ви навчилися. Ваша майстерність є просто надзвичайною. Також мені дуже приємно працювати зі Збройними силами України вже кілька років і бачити справжній розвиток солдатів вашої армії. В Україні четвертий рік поспіль діють навчально-тренувальні місії за участі американських та канадських інструкторів відповідно. В ході спільної бойової підготовки українці діляться із союзниками реальним бойовим досвідом та підвищують рівень взаємосумісності з військами країн НАТО. Інтенсивність навчань ілюструє той факт, що в ці дні в баварському Хохенфельсі, на базі найбільшого в Європі навчального центру Збройних сил Сполучених Штатів Америки, тривала активна фаза навчань Combined Resolve 2018 за участю механізованої роти 24-ї окремої бригади сухопутних військ імені короля Данила та одного з підрозділів Сил спеціальних операцій Збройних сил України.